OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Україна на сьогодні отримала від західних партнерів уже близько 10% від військової допомоги, необхідної для протидії російській агресії. Про це повідомила заступник міністра оборони України Ганна Маляр. Вона зазначила, що Україна на день витрачає 5-6 тисяч артилерійських снарядів, а РФ є в 10 разів більше. На сьогодні Україна використовує всі свої потужності та сили, щоб чинити опір. Можливості по озброєнню, по кількості військовослужбовців у РФ поки що переважають. І яких би зусиль не докладала Україна, якою професійною не була наша армія, без допомоги партнерів ми не зможемо виграти цю війну, сказала вона. За її словами, зараз необхідно ставити питання про чіткі терміни постачання військової допомоги. Ми очікуємо, що наші західні партнери не просто зголосяться допомагати, як це вже було не раз, але й будуть чіткі часові рамки, і це будуть найближчі терміни. І це буде саме та допомога, якої потребує Україна, наголосила заступниця міністра. Отже, почнемо з обговорення теми, яку багато за якою багато хто слідкує в Україні. В Україні називають цю зустріч Рамштайном за назвою першої зустрічі, коли вона відбулася на німецькій американській базі в Німеччині. Рамштайн. Що ми знаємо на цей момент? Зараз ще ми очікуємо насправді почути якісь підсумкові заяви, але що відомо на цей момент? Можливо, є якісь вже новини, що очікувати Україні? Так, буквально 2 години тому почалося це засідання, його розпочав своєю промовою Ллойд Остін, це очільник Пентагону, і, власне, Ллойд Остін є ініціатором створення і проведення таких засідань контактної групи. Я нагадаю трошки історії, що ми мали за підсумками першої, другої зустрічі, отже, перша зустріч, як сказав Остап, відбулася на американській базі Рамштайн у Німеччині. І за її результатами Німеччина вперше оголосила про надання Україні важкого озброєння, саме 50 танків «Гепард». Після другої зустрічі, яка відбулася у віртуальному форматі, вже на цій зустрічі брали участь 47 учасників. І за результатами тієї зустрічі 20 країн оголосили про нову військову допомогу Україні. А Данія оголосила про передачу систем протикорабельних «Гарпун». І це теж було дуже важливим оголошенням. Також низка країн оголосила про передачу артилерійських систем. От від сьогоднішньої зустрічі, власне, як анонсували в Пентагоні, Ллойд Остін знову ж таки хоче, щоб учасники, ми знаємо, що участь беруть понад 45 держав, також представники Європейського Союзу та НАТО. Ллойд Остін каже, що часу зараз немає на зволікання. Україні треба негайно більше допомоги, зокрема велика увага на артилерійські системи. І тому мета цієї зустрічі, яка сьогодні всі хвилини відбувається у Брюсселі, це насправді подивитися, яким чином можна якнайшвидше передати Україні необхідне озброєння, зокрема артилерійські системи, а також зміцнити загальну оборону України на довшу перспективу. Власне, давайте послухаємо, якими словами розпочав Ллойд Остін сьогоднішнє засідання і що, за його словами, було результатом попередніх засідань. Будь ласка. Ми скоординовано працюємо над тим, щоб задовольнити запити України щодо нових потужностей, особливо потреби у далекобійній артилерії, бронетехніці та систем берегової оборони. Щоб допомогти Україні захиститися, Сполучені Штати вже надали гаубиці та джавеліни, а також величезну кількість боєприпасів, безпілотних літальних апаратів, гелікоптери Мі-17, контрартилерійні радари, тактичну техніку та антирадари. Разом із нашими партнерами ми також тренуємо українських військових новим можливостям і прагнемо робити іще більше. Ми надаємо захисникам України реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», що значно підвищить спроможності України, особливо в поєднанні з додатковими внесками ракетних систем натівського зразка від Великої Британії та інших союзників. З моменту нашої віртуальної зустрічі 3 тижні тому ми побачили важливий прогрес на кількох фронтах. Союзники надають установки та ракети «Гарпун» для підтримки берегової оборони України. Велика Британія надає реактивні системи залпового вогню М-217 та проводить тренування, щоб допомогти Україні захищати свою територію на Донбасі. Кілька наших союзників і партнерів надають гаубиці, артилерію та боєприпаси. І українські сили зараз використовуються для захисту Донбасу. Тим часом інші форми військової допомоги від танків до вертольотів
продовжують надходити до України. Тож станом на сьогодні ми зробили багато, але ми не можемо гаяти часу. Нам треба взяти бика за рога. Ми посилимо нашу підтримку Збройних сил України у сьогоднішній боротьбі, а також будемо нарощувати їхню міць на випадок майбутніх небезпек. Почули ми щойно очільника Пентагону Ллойда Остіна і бачили ми, що поруч із ним сидів міністр оборони України Олексій Резніков, який запрошений також абсолютно на цю зустріч. Дійсно, а якщо говорити про ті попередні пакети, то вони є всеохопними, вони є великими, але, Юлю, в Україні говорять про те, що дійсно вдячні за підтримку партнерам, але потрібно більше і швидше надавати Україні зброю, і про це говорить, зокрема, послання України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова, з якою ми спілкувалися напередодні, говорить вона про те, що дійсно потрібно для України більше зброї, аби відбивати постійні атаки з боку Росії, відбувати ці нові загрози. Давайте послухаємо, що вона прокоментувала «Голосу Америки» напередодні цієї зустрічі в Брюсселі, якими є запити України зараз, з якими запитами Україна звертається і до Сполучених Штатів, і до інших союзників та партнерів в інших регіонах. І давайте заслухаємо і повернемось після цього до обговорення нашого. Ми очікуємо всього, і насправді ця робота, яка ведеться нашою командою тут в Вашингтоні, але насправді великою командою в кожній з 20 країн, які вже дають нам зброю, і в кожній з 40 країн загалом, які обговорюють з нами це, зрозуміло, що нам потрібно, наші пріоритети дуже чіткі, нам потрібно все, починаючи від систем залпового вогню до артилерії, до повітряної підтримки і ще дуже багато чого, чим ми дуже детально ділимось насправді з нашими стратегічними партнерами. Нам потрібно все для того, щоб перемогти. І саме з цим меседжем і наша команда, міністр, заступник головнокомандувача поїхали на зустріч. Тому ми дякуємо нашим стратегічним партнерам, дякуємо Сполученим Штатам за швидке і велике дійсно виділення зброї і постійно кажемо, що нам потрібно ще. Тому що якщо задача виграти, то зброї повинно бути стільки, скільки треба, щоб виграти. Про це говорить також конгресмен. Давай послухаємо, що говорить у республіканській партії. Ми почули позицію одного з демократичних представників законодавців. Зараз маємо ми також коментар сенатора-республіканця Роба Портмана і його думку про те, що може більше зробити як і Сполучені Штати, так і НАТО в цілому, весь альянс для підтримки України. Давайте послухаємо. Я дуже радий, що Конгрес ухвалив пакет допомоги Україні на 40 мільярдів доларів, з них близько 21 мільярда на військову підтримку. Я постійно засмучений тим, що ми не можемо доставити зброю достатньо швидко. І постійно закликаю адміністрацію Байдена зробити це. З іншого боку, я задоволений тим, що вони зараз надають ракетні системи більшої дальності разом із британцями. НАТО має активізуватися та робити більше в плані надання Україні зброї, необхідної для захисту. Зараз це артилерія більшої дальності, тому що росіяни можуть обстрілювати українські позиції і сидіти захищеними, бо українська артилерія до них не може дістатися. Це дуже засмучує. Тож НАТО, якщо на те пішло, свободолюбиві країни в усьому світі повинні активізуватися в плані зброї. Деякі країни мають таке озброєння та артилерію. Артилерію навіть меншої дальності та більше боєприпасів, а також протикорабельну зброю.